нам форму present continuous, rapid about, допоміжне дієслово, або am, або a, або is. І так, ми запам'ятали, що am – це для себе любимого, a – для множини, і is – для однини. І смислове дієслово, яке означає якусь певну дію, і закінченням int. Переходимо на сторіночку 96, page 96. Зверху ви бачите електронного листа, певно. Hi, Rita! Привіт, Rita! Дзвоніть, будь ласка, у вас будуть там підкреслені слова, і я зараз вам буду пояснювати. I am sitting in my room. I am sitting in my room. Я сиджу у своїй кімнаті. Оте, про що я говорила, am вони вживають для себе любимого. І sitting – сиджу. Слово sit означає сидіти, а з закінченням ing – це я сиджу у даний момент. I am sitting in my room. Привіт, Рита. Я сиджу у моїй кімнаті.